близ сердца держим сине-желтый глаз. Казалось бы, от схемы дом-работа не сможем мы так просто отойти. Но в нас опять селился дух свободы, и мы свернули с гиблого пути. И мы стоим отнюдь не за наличные, не за Европу и не за того, кто будет нас вести единолично, а брат за брата, свой за своего. Мы против тех, кто с нас сдирает шкуры. Мы против тех, кто нам бесстыдно лжет. Мы никогда не стерпим диктатуры. Мы к равенству стремящийся народ. И в наши души депутат не плюнет. Об них спецназ не вытрет сапоги. Отвага, сила с нами, да пребудут. Мы чтим закон, свой флаг и гордый гимн. Хлопець, який написав цей вірш, йому 19 років. І мені дуже приємно, що в нас є молодь, яка от таке може писати. І з вашого дозволу вірш Андрія Панчішина, який я вже не один раз тут читав, але його завжди сприймають дуже прекрасно, тому я хочу ще раз його почитати. Було колись літо-літо, а тепер зима. Був на Бессарабці Ленін, а тепер нема. Спотикнувся, послизнувся, на бруківку впав, два рази перевернувся, голову зламав. Було колись літо-літо, а тепер зима. Була йолка на Майдані, а тепер нема. Хай оця ялинка втішить кожного газду. Комуняку на гіляку, зека на звізду. Було колись літо-літо, буде снігопад, нас в Європу не пускає клятий шапкократ. Він загнати знов нас хоче в москальську тюрму, але ноги обламає нація йому. Було колись літо-літо, будуть ще й сніги, обікрали рідну неньку кляті вороги. Але щастя їм не буде, вирвемось з кайдан. Недарма вся Україна вийшла на Майдан.